Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. 100 тисяч гривень для закупівлі двокамерного зовнішнього електрокардіостимулятора зібрали у Тернополі під час благодійного аукціону, повідомила ініціатор заходу Олена Кльоб. Сьогодні прилад передали обласній університетській лікарні. У нас була ідея зробити просто аукціон, але ми не знали, куди направити кошти. Після того нам підказали, що тут відкривається кардіохірургічне відділення, і ми вирішили все ж таки допомогти їм. І сказали, що в них є велика потреба в даному приладі. Ми почали організовувати аукціон. Аукціон відбувся, але, на жаль, ми на аукціоні зібрали тільки 10 тисяч гривень. І далі пішло те, що потрібно було кошти дозбирувати, і ми дозбирували просто різним чином. Я вдячна за сприяння і допомогу і лікарні в зборі коштів. Вдячна ВІП Тернопіль, нашій комедійній групі, які надали дуже багато безкоштовних квитків, кошти з яких були направлені на купівлю даного приладу. Дуже багато художників надали свої картини. Дуже багато, було дуже багато ручних робіт, було дуже багато хейдмейд зроблених, які були передані безкоштовно на аукціон. Нам цей прилад був дуже потрібен саме у початку, без нього фактично неможливо було починати кардіохірургію. Його функція є підтримувати серцебиття пацієнта в ранньому післяопераційному періоді. До того часу, поки відновиться северитм пацієнта або пацієнту не поставиться постійний кардіостимулятор, якщо в цьому буде потреба. На мільйон населення потрібно в Європі необхідність кардіохірургічних відкритих операцій – це 1000 на мільйон населення. Ну, Тернопільська область десь має 1000 мільйон населення, тобто щорічно треба буде оперувати до 1000 пацієнтів. Зроблені перші кроки і успішні, великі перспективи в розвитку кардіохірургії в Тернопільській області. І саме університетська клініка має задавати тон в розвитку цієї галузі медицини. Це четвертий електрокардіостимулятор у кардіологічному відділенні Тернопільської університетської лікарні. На сьогодні на 15-ту годину призначене перше засідання щодо розгляду кримінальної справи про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака у Жидачівському районному суді на Львівщині. Про це розповів батько хлопчика Володимир Кулак. Олег Мицик, адвокат лікаря Юрія Михайлюка, який лікував хлопчика і проти якого відкрита кримінальна справа, повідомив, що на суд сьогодні він не з'явиться, а без нього Юрій Михайлюк, його підопічний, відмовляється брати участь у судовому засіданні, тому слухання справи не відбудеться. Як повідомив нам батько Володимира Кулака, Роман Кулак 7 грудня 2017 року клінічно-експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків, інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів Жидачівської районної лікарні спричинили смерть 12-річного Романа. І 30 листопада 2018 року на основі висновків комісійної судово-медичної експертизи Львівського бюро судово-медичних експертиз доведена вина 2 лікарів-інфекціоніста, яка тоді була черговою по лікарні, і чергового хірурга. На основі цього їх відсторонили від роботи, і вони отримали підписку про невиїзд із населеного пункту. 14 січня в апеляційному суді Львова хірургу Юрію Михайлюку дозволили повернутися до роботи. А 25 січня через апеляцію Володимира Кулака Юрія Михайлюка знову відсторонили від роботи. Володимир Кулак розповів, що 20 червня 2017 року його син скаржився на біль у животі, і його привезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охматдит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели 2 операції, але хлопчика не врятували, і 27 червня Роман Кулак помер.
ці хвилини у Великодедеркалівській об'єднаній територіальній громаді відкривають центр із надання адміністративних послуг. На його створення спрямовано понад 5,5 мільйонів гривень, повідомив начальник обласного управління соцзахисту населення Вадим Боярський. За його словами, з них 4 мільйони 800 тисяч гривень виділили з Міністерства соціальної політики України в межах проєкту «Прозорий офіс». 742 тисячі гривень з місцевого бюджету. Жителі громади зможуть отримувати 142 адміністративних послуги, зокрема 43 соціального спрямування. Це надання субсидій, державної допомоги при народженні, грошової компенсації та інші, каже Вадим Боярський. У Великих Гаях Тернопільського району у ці хвилини триває міжнародний форум вчителів. Розпочався він годину тому. На 20 локаціях протягом дня 200 вчителів початкових класів освоюватимуть підходи і методи нової української школи. Триватиме форум до 18 години, повідомила завідувач методичного кабінету відділу освіти Великогаївської об'єднаної територіальної громади Тетяна Лазута. У Великогаївській школі зараз перебуває наша знімальна група. Більше про це ми розповімо о 17 годині. 107 спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи, який розпочався сьогодні у Тернополі. Змагаються 8 збірних команд зі Львова, Хмельницького, Рівного, Червонограда, Кропивницького, Харкова, Білої Церкви і Тернополя. У кожній команді по 10 учасників. Вік від 2004 до 2012 років народження. Детальніше у сюжеті. На брусах виконує вправи Ніка Воронцова, яка 3,5 роки займається гімнастикою. Її тренер Тетяна Геращенко, яка у 1985 році розпочала тренувати чемпіонку України Інгу Шкарупу. Я виконую обов'язкову програму «Прямозійну стойку, пересмик, обрат-посей, зняття, обрат-бланш». Оцінює виконання вправи Ніки Воронцової та гімнасток головний суддя змагань, старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Ніка 13-0. Вона зробила всю програму другого дорослого розряду з обов'язкову програму і досить непогано. Максимальна це буде 14-0. Вона і там свої помилочки були невеличкі, додала, а так вона дуже досить непогано зробила цю вправу. Дев'ятирічна Юлія Шаблій виконує вільні вправи. За виконання отримала 10 балів із 13,5 можливих. Рендат фляк сальто, переворот сальто і рендат три фляки. Рендат це колесо, але на дві ноги з розбігу. Гімнастка Софія Бондаренко приїхала на змагання з Кропивницького Кіровоградської області, виконує вправи на гімнастичному коні. Судді її виступ оцінили в 11 балів з 12. Я виконувала опорний прыжок. Треба розбіг зробити і на місце пригнути, і на стіл перепригнути. Мати Інги Шкарупи Світлана каже, привела її у спортивну школу в 4,5 роки. Старанна дівчинка була така, старалася, мала таке, я кажу, фанатка була своєї справи. Інга була, виїхала в 2000 році в Америку. Получилось так, що вона готувалася на Олімпійські ігри. Була виграла перший собі поїздку на Олімпійські ігри. Ну так получилося, кажуть, не поїхали. На даний момент вона зараз знаходиться в цирку Дюсселей, працює. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Виконують діти обов'язкову програму. В спортивній гімнастиці кожен розряд спортивний має свою обов'язкову програму. Є обов'язкова програма для третього дорослого розряду, другого дорослого розряду, першого дорослого розряду. Відповідно, діти до нього готуються. Вони отримують певну кількість балів. Завтра вони входять довільну програму. За результатами обов'язкової довільної програми вона сумується і визначається переможець. Наразі ми готуємося до чемпіонату України серед дитячо-юнацької спортивної шкіли, Кубок Надії, який відбудеться на початку травня в Івано-Франківську. Саме тому в Тернополі наразі є багато команд учасників. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу зараз проводять у Тернополі. Про це повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 імені Юрія Горецького Андрій Рибак. Тернополянка Інга Шкарупа – майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка. Цей кубок у Тернополі проводять з 2010 року.
І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого продовження дня. Наступний наш випуск новин о 17:00. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. До зустрічі.